Я буду быть красивой. А, привет! Я східна гаряча жінка. Ну це ми помітили, так, що гаряча штучка це 100%. Ні, я українка, українка, звичайно. Це постійно корона виступає, зірка Fusion Belly Dance. Знімалася в кіно з Майком Тайсоном. Я там танцювала, а вони, ну, вони знімалися. А вони билися? Вони билися, так. За вас. За мене, так. А чи є чоловік? Я нема чоловіка. Скоро буду. Тобто цей щасливчик десь ще ходить, да? Наташ, ви справжній вогонь. Ти така жінка Клеопатра. Дуже красива, власна. Я! Вы
з мальними башками, дивися. Де красиво ж буде базити, чи що? Що? А мене ви не покликали. Ви там були, а я ні. Це твоє рішення. Ні, це не моє рішення.